Менше ніж 5% українців сьогодні довіряють міліції. Водночас у європейських країнах цей показник становить не менше 70%. На думку громадських активістів, така ситуація і породжує несприятливу криміногенну обстановку в Україні, а тому розробили нову концепцію реформування правоохоронних органів. Цей проект перший за часи незалежності містить думку громадськості, а не опирається, як раніше, лише на бачення Міністерства внутрішніх справ чи Ради безпеки та оборони. Згідно з ним, пропонується кардинально змінити статус міліції з воєнізованого формування на службу з надання послуг, яка зможе ефективно гарантувати безпеку та правопорядок. Приміром, сьогодні у Хмельницькій області зайнято майже 4,5 тисячі працівників міліції, 12% з яких працює в апараті обласного управління. В рамках реформи можливо скорочення штату працівників цього апарату майже на 80%. Запропоновано, щоб людей, які відповідних співробітників органів внутрішніх справ, які є в обласному апараті, їх потрібно, скажімо, приблизити до людей. І через те, щоб були створені, крім районних підрозділів внутрішніх справ, базові підрозділи внутрішніх справ. І за рахунок цього персоналу, який є в обласних управліннях, які фактично виконують адміністративну роботу, їх приблизити до людей, щоб вони реальними завданнями по протидії злочинності займалися. Натомість пропонується збільшити кількість дільничних інспекторів на місцях, у містах та селах Хмельниччини. Там, на думку розробників реформи, повинні працювати патрульно-постові служби у розрахунку 15 працівників органів правопорядку на 10 тисяч населення, які постійно працюватимуть у межах закріпленої території. Крім того, пропонується обмежити повноваження та обов'язки Державтоінспекції. На її буде спеціалізований підрозділ, який буде слідкувати за безпекою на автомобільних шляхах міжнародного і національного значення. Тобто в межах міста це повинна бути єдина патрульно-постова служба. Інше питання, що додається, те, що планується, що у них повинно бути відібране повноваження щодо реєстрації транспортних засобів, видачі номерних знаків, прийняття екзаменів на ці посвідчення і видачі посвідчень водіїв. Органи правопорядку отримають назву, поліція, до лав якої можна буде потрапити на конкурсній основі. Конкурсна комісія у складі депутата місцевого рівня, представника громадськості, адвоката, представника уповноваженого з прав людини буде визначати готовність претендента до роботи в органах правопорядку. А поборотись буде за що, адже передбачається значне підвищення заробітної плати правоохоронців. Є пропозиції про те, щоб зафіксувати на рівні закону розмір відповідно заробітної плати, навіть та концепція, яка зараз погоджується в апараті МВС, і можливо вона буде подана на уряд. Вона передбачає, що мінімальна зарплата співробітника, який приходить, з першого дня, повинна становити 5 мінімальних зарплат. Тому відповідно це 5 ми множимо на 1200, це близько 6 тисяч гривень. Нововведення плануються і в підготовці кадрів поліції. Експерти стверджують, необхідно вирішити проблему неефективності роботи навчальних закладів Міністерства внутрішніх справ. Чальних